Протягом 2 місяців українці жили в умовах вимушеного суворого карантину. Люди дотримувалися низки запроваджених обмежень та правил. Звичайно, було і чимало порушників, які не прийняли нові норми. Таких мотивували гривнею. Для цього навіть спеціально внесли зміни у законодавство України. 17 березня були зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, де було доповнення статтею 44-3 про порушення карантинних заходів. А штрафи встановили чималі, щонайменше це 17 тисяч гривень. І це для громадян. Для посадовців сума покарання починається із 34 тисяч гривень і сягає 170. В нашій області станом на 13 травня до суду направили 69 постанов. Майже третина потребує доопрацювання, оскільки протоколи склали із недотриманням норм законодавства. Ледь не кожен шостий порушник відбувається легким переляком. Судді лояльно роблять усне зауваження. В одному правопорушенні було здійснено відвід судді, а також 11 з них визнано винними та звільнено від відповідальності. Тобто громадянам зробили усне зауваження за те, що вони могли ходити без масок або була група людей більше від можливого. По 21 протоколу суд справу взагалі закрив за відсутністю складу правопорушення. Проте більше десятка порушників таки змушені заплатити штраф. 11 з них накладено розмір 18 тисяч гривень. Це рішення, які стосуються різних категорій населення. Це і фізичні особи-підприємці, це і просто громадяни, які не дотримувалися правил карантину. Для прикладу, це перукарня, яка працювала в заборонений час, тобто вона не мала права здійснювати свою господарську діяльність. Це і групи людей, які були в місті без масок і розпивали алкогольні напої. Це і робота продуктових магазинів, які здійснювали свою роботу без масок і в неналежний спосіб. У списку також порушення самоізоляції. Мешканець області пішов садити город. Василь Томчишин зазначає, на Тернопільщині за порушення правил карантину не було притягнуто жодної посадової особи.